Руслан Кошулинський, як ви гадаєте, історія з Єрмаком? От, як каже Панстецький, що Єрмак стане, як Сенарчук став так, для Порошенка, так і Єрмак стане таким собі каменем, який потягне на дно президента Зеленського і всю його команду. Ви що думаєте? Сказав старий доктор, у кожного своя свинка не потягне. На превеликий жаль, не потягне. На цю хвилину можу е, говорити ту інформацію, якою володію. Повністю на, е, під свій захист Єрмака взяв Зеленський. Я знаю, як попередньо знімався, наприклад, заступник е, керівника СБУ, який прийшов до Зеленського і показав йому всі зловживання керівництва СБУ за цей період. Його в п'ятницю, 13-го, ввечері, було звільнено з посади. Зразу. Людина прийшла до першої особи в державі, показали про зловживання керівництва СБУ, яке зараз проходить, і його ж зразу звільнили. Тому Зеленський своє найближче оточення здавати не буде. І це є показово, він буде з їх триматися, поки що в рейтинг в них є. Вони вийдуть з ситуації до перевиборів далеко. Парламент вони контролюють, закону про імпінчмент немає. Я говорю, фактаж, як вони мислять якими категоріями? Найкоротша пам'ять, народна пам'ять. Люди забудуть це все, перемелиться. тому ніяких катастрофічних для себе вони не вбачають проблем в цьому. Та що впадеть рейтинг, нічого, ми його відновимо. Так вони і мислять. Тому не вважаю, що сьогодні в них ситуація критична, вони знайшли відповідь, вони побудували. Вже відповідь для суспільства і для своєї фракції вони будуть захищати себе до останнього на цю хвилину. Так